Схоже, він не відірватися хоче. Він з тих, хто вступає в стосунки, як ти сказав би, на світлові роки. Я б так не сказав. Так ніхто б не сказав. Світловий рік – міра відстані, а не часу. Дякую за пояснення. Протяг. Люди чують рік і думають, що йдеться про час. Футофунт – той самий клопіт. Це одиниця роботи, а не ваги. Так, дякую. Загальна помилка. Не перша, якої я сьогодні припустилася.